тут я знаю кожний закуток. Перша фотосесія з коханим чоловіком. На мотузках 110 світлин із написами людей, котрі проживали у Запоріжжі в минулі часи. Або зафіксували на фотознімку свої гостини у місті на Дніпрі. Є тут нотатки з записів Леоніда Утьосова та Олександра Цфасмана. І багато інших висловів невідомих авторів. Майже кожна світлина у нас підписана, причому ми зробили підписи таким чином, що це нібито люди, які перебувають саме в цей час, саме біля цієї споруди, або в цьому парку, або в цьому місці. Експозиція дає можливість простежити, як протягом століття змінювалося обличчя міста, його вулиць, будинків, парків, площ, розповіли організатори виставки. Ось на просушці під прищіпками 7 світлин з зображенням торгового дому купця Лещинського. А це будівля Запорізького краєзнавчого музею у часи, коли там працювала Олександрівська земська управа. Перейменований театр Магара, що зберіг особливості архітектури 50-х років. Фото для експозиції збирали з різних джерел – обласного державного архіву, міських музеїв, колекції Запорізького наукового товариства імені Якова Новицького, приватних зібрань. Найперші фотографії – це початку 20-го століття, яке показує там парокінні якісь повозки, показує побут такий ще не дуже міський, так скажемо. Як з'являлися будівлі, які будівлі зникали, яким чином вони видозмінювалися, особливо після Другої світової війни, коли маса було знищено різних будівель, ті, які з'явилися нові, і люди головне в цих локаціях, тому що будівлі будівлями, але місто – це насамперед люди. Є в експозиції фотографії, зроблені понад 100 років тому відомим в Олександрівську фотографом Бергом Коганом, розповів історик Валерій Стойчев. Мав майстерню, я навіть бачу його будівлю, його дім, де він проживав у своїй дружини, там була фотомайстерня. Він почував фотофіксувати на початку 20-го століття знищення старого Олександрівського. Цей термін з'явився не сьогодні, не у 20-му році, не у 20-му сторіччі, не у 21-му сторіччі, а на початку 20-го століття, коли зникав Олександрівськ, знищувало такий майже селянський, да, образ, проживає, в якому проживали міщани старого Олександрівська. Музейники розмістили в експозиції емоційну карту Запоріжжя. Пропонують відвідувачам залишати на ній свої позначки найпам'ятніших куточків міста. Тобто позначити на цій карті свої найулюбленіші місця і пояснити чому, що відбувалося в тих місцях, які ви позначаєте. Чи, можливо, тут відбулося там, можливо, перший поцілунок, або зустріч, або найсмачніше морозиво коштували саме в цьому кафе. Це перша виставка музею архітектури Запоріжжя. У такому вигляді вона експонуватиметься до Міжнародного дня музеїв, що відзначатимуть 18 травня. Далі до неї додадуть світлини з зображенням улюблених містянами куточків Запоріжжя, що зберігаються в їхніх домашніх колекціях. Родинні фото музейники пропонують надсилати вже зараз. Ця частина виставки матиме умовну назву «Я і місто». Таким чином у запоріжців з'явиться можливість вплести свою сімейну історію в літопис з рідного краю, підкреслили організатори виставки. Нагадаємо, в середині березня 1921 року в офіційних документах зникла назва Олександрівська міська рада. Замість неї з'явилась нова – Запорізька. Ольга Ларіонова, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.